Знайомтесь, це Тетяна Літераті, журналістка, відома як авторка проекту «Втрачений Ужгород». Народилася і виросла у місті Чопале. Після навчання на факультеті журналістики УЖНУ залишилася в обласному центрі. Працювала за фахом і досі успішно це робить. Вийшла заміж за колегу по цеху. Народила дитину і вже понад два десятка років по праву вважає себе ужгородкою. Чопа народилася в звичайній родині. Батьком я працював залізничником, мама працювала в міліції. І ніхто, в принципі, в нашій родині вищої освіти немає, крім мене. А я от якось з дитинства дуже любила читати, і в школі завжди мені вчителі казали, що в мене дуже гарно виходить писати твори. І от саме одна вчителька російської мови, бо я навчалася в російському класі, порадила мені подумати про те, щоб стати журналісткою. І от вона мене надихнула, і от справді я вирішила, що ну що я ще вмію робити. Я досі нічого не вмію робити, крім того, щоб писати. А писати і справді у пані Тетяни виходить цікаво і легко. Сама журналістка каже про себе – працьовита і дисциплінована. А найкраще виходить той матеріал, яким горить. Пише на будь-яку тематику, крім політики, і уникає замовних сюжетів. Колеги високо цінують її професіоналізм і людяність. Тетяну я знаю із роботи в газеті «Ужгород». Це був чудовий журналіст. Там вона познайомилася зі своїм чоловіком майбутнім Олексієм Мегелою. Безпосередньо це була класна сім'я журналістська, і це рідко таке буває. Можна було спостерігати від самого початку її ріст. Таня зробила те, чого не робили інші. Вона поставила високу планку, дуже високу планку. І для багатьох людей, які люблять спочивати на лаврах, вона зробила біду. Вона цю планку піднімає постійно. Вона не зупиняється. Класичний приклад закарпатців італійського походження, прізвище Літератті, да, які такі холерики, експресивні, не дають спати іншими. Це ще не вистачає завжди сплячому, доброму газдівському Закарпаттю. Мільйон років ми з Танею знайомі. Працюємо ми не стільки років з нею, скільки ми знайомі, на жаль, але чим більше я з нею працюю, тим глибше мені відкривається от її сутність. З нею дуже класно працювати, це правда. Вона така ніби з одного боку скромна і тихенька, але вона так знає влучно, вдало, вчасно зробити якийсь коментар свій, щось додати, внести якусь пропозицію. Вона не боїться цього робити. Я би сказала, що вона командний гравець, і це дуже цінно в нинішньому часі. Відкрита, легка, абсолютно, знаєте, вона от реально якби не з цього часу. От мені здається, да. В неї, мені, можливо, не треба про це говорити, але мені здається, що в неї є певні комплекси стосовно самої себе. Вона не розуміє навіть, скільки вона робить для цього міста. Вона не може цього оцінити. Напевно, це мають оцінювати люди, але мені дуже би хотілося, щоб в ній цей стержень і розуміння, що вона не проста журналістка, скажімо так, рядова. «Втрачений Ужгород» – журналістський проект Тетяни Літераті, що зробив авторку відомою не тільки у Закарпатті, а й на теренах України. Це 4 книги, одна з них видана угорською мовою, а також публікації у інтернет-виданні, де понад 300 історій про будівлі, окремі особистості чи родини, що мали місце в Ужгороді у 20-30 роки минулого століття. Це найпопулярніша стаття про будинок Бращайків, набрала свого часу 15 тисяч переглядів, це, здається, мій рекорд. Це дуже хороший показник для Закарпаття, тому що в нас такі так звані лонгріди, так, от такі великі тексти читають дуже мало. Набагато швидше набере 15 тисяч переглядів інформація про те, що десь сталося ДТП, чи хтось когось вбив, пограбував, ніж робота, над якою ти сидиш тижнями, працюєш. Ну, це такі реалії журналістики. Коли от вона пише історії «Втрачений Ужгород», тобто то, що ви бачите, 4 книги – це тільки вершина цього айсбергу. Самі перші історії, які виходять з-під її пера, читаю я. Це для мене величезна честь. От вона мені присилає на вичитку матеріал. Я не виступаю там коректором чи чимось таким. Ну, за кожною людиною важливо прочитати, щоб там не допустити якихось самих елементарних описок. Так? Я перша занурююся в цю атмосферу, от яку Таня вибрала для
в своїй публікації. Більшість тих історій, які опубліковані в нас на сайті, вони ще не увійшли до книги. Ми якраз тані говорили про книгу, яку вона готує вже восени. І якраз вчора почула, що про кого буде ця книга. І мені дуже приємно, що, власне, я вже знаю, про що це буде, і вже знаю ці історії. Ну, от таким чином у нас відбувається співпраця. Проєкту «Втрачений Ужгород» цього року у грудні виповниться 7 років. Останні 3 роки авторка у цей час розігрує одну зі своїх книжок. До ще одного дня народження проєкту планує випустити нову книгу про мерів Ужгорода, починаючи від першого, що з'явився у 1870 році, яку й подарує читачам. Почалося все з того, що редактор сайту «Про Захід» тодішній Юрій Лівак запропонував мені зробити таку серію матеріалів про втрачені будівлі Ужгорода. Він знав, що я люблю цю тему. І ми так спробували дещо зробити, а потім воно переросло в дещо більше. Ми вже говорили і писали не про втрачені будівлі, а про родини, які жили тут в довоєнний час. Питають, чому втрачений Ужгород, якщо ви пишете про будівлю, яка ще стоїть, яка є, досі збереглася. Ну, я пояснюю, що цей проект вже став більше про втрачену культуру, втрачений пласт якийсь. Традиції втрачені, моду втрачено. Тобто багато чого змінилося за досить короткий період часу. А перша книга вийшла у 2017 році, коли Тетяна Літераті виграла конкурс підтримки місцевих авторів від Закарпатської ОДА. У 2018 році видали другу книгу за підтримки Ужгородського ротарі-клубу. У 2019-му виграли грант фонду Габора Бетланда на переклад окремих статей двох перших книг. А у 2020 році вийшла четверта книга «Втрачений Ужгород. Професії і підприємства». За кожною книжкою – кропітка робота авторки, в архівах з документами, пошук людей, причетних до історії, дослідження, перевірка фактів тощо. Копати архівні дані, зустрічатися з реально живими героями, членами їхніх родин – це те, що не забудеться. Фактично, кожна її книжка – це настільки науково-популярний твір, як джерело для майбутніх пошукувачів. І кожну книжку Тані можна класти спокійно у Закарпатський державний архів, як архівне джерело. В майбутньому це не буде просто література, а це джерело. Кожна без винятку книги. І недаремно премія, яку ми заснували кілька десятків років тому назад, книга на Миколая, Тетяна отримувала 3 або 4 рази найвищі нагороди. Паралельно кипить робота над відеоверсією «Втраченого Ужгорода». Це теж грант цього разу Українського культурного фонду, де проект експерти високо оцінили, і він набрав багато балів, став 3-м в Україні. В рамках цього проекту буде створено 10 міні-фільмів до 10 хвилин часу про 10 різних історій втраченого Ужгорода. Тобто ми екранізуємо 10 історій, які вже або були в книжках, або ще не встигли вийти. Обирали дуже важко, з-поміж 300, які вже були написані за цей час. Це і історія синагоги філармонії нашої, і історія ромських музикантів братів Лані, буде історія про будівлю просвіти, буде історія про пласт, буде історія про художницю Лілі Орсик, яка дуже відома в Угорщині. А тут навіть мало хто знає, що саме ця сюрреалістка, найвідоміша угорська, народилася в Ужгороді. Ну і ще кілька історій. На основі цих історій змонтують один великий 40-хвилинний документальний відеофільм, що презентують у жовтні цього року. Ціла команда фахівців задіяна у проєкті. Тетяна Літераті виступає не тільки як авторка проєкту, а ще як ведуча. Графік напружений, аби все встигнути вчасно. Буквально останній епізод, який ми в останньому знімали в рамках нашої відеоверсії, це ми відтворювали кінець 19 століття. Це було дуже театралізовано, дуже красиво, дуже емоційно, дуже спекотно. І коли вже розійшлися артисти, і ми залишилися в 4, от Роберт наш боднер-оператор, Катя Ірха, це фотограф наш, Таня і я, і ми сіли за цим столом, вже такі зовсім стомлені. І ми сказали один одному, напевно, найголовніше, що як нам круто, як нам класно, як нам
комфортно працювати один з одним. Оце таке було, як зізнання в коханні, чесне слово. Аби не втратити Ужгород, Тетяну Літераті запросили до складу консультативної ради з питань охорони культурної спадщини при Закарпатській ОДА. Я дуже сумнівалася, чи потрібна я тому органу, але погодилася потім ходити на засідання. В першу чергу тому, що я хотіла знати наперед, що планується в місті перебудувати. Не тоді, коли вже будівля зруйнована, а на тому етапі, коли її тільки планують зруйнувати чи перебудувати. І так і є. Ми зараз, цей консультативний орган засідає приблизно раз на місяць, приносять проекти з планами, що в місті планують перебудувати. Взагалі це всієї області мало би стосуватися, але приносять, як правило, тільки плани в Ужгороді. В Мукачеві, в Хусті, мені здається, там набагато слабше це працює, ніж в Ужгороді. І без дозволів набагато більше перебудовується насправді. Голосую, як серце підказує, що буде правильно і ніяким чином не за гроші, як дехто думає. За таким принципом пані Тетяна вже 2 роки відстоює історико-культурну спадщину Ужгорода. І здаватися не планує, адже ужгородці мають право передати нащадкам збережну у первісному вигляді спадщину.